СБУ попередила про масштабну інформаційну спецоперацію Росії в Україні. Росіяни зі зламаних поштових скриньок проситимуть українців надавати інформацію про розташування ЗСУ та об'єкти критичної інфраструктури. У цих листах пропонуватимуть співпрацю з російськими спецслужбами за винагороду. Служба безпеки України стверджує, що вже заблокувала частину адрес, яких здійснюють розсилку та закликають українців не реагувати на повідомлення такого типу. У спецслужбі нагадали, що за передачу інформації про зсу об'єкти критичної інфраструктури та будь-який інший різновид співпраці з ворогом передбачена кримінальна відповідальність. Також подібні злочини можуть класифікуватися як державна зрада.